екологічне м'ясо, молочні продукти і ніжна вовна. Це все, що виробляють фермери, які займаються вівчарством на Рівненщині. Підприємець Віктор Шандрук розповідає, він дуже давно мріяв розводити овечок та хотів створити власну ферму. Тому вирішив подати грантову заявку на відкриття вівчарства та отримав допомогу від держави. У 2021 році ми закупили, це для нас була новинка, ми закупили у Хмельницькій області 500 вівцемат. Багато хто відреагував скептично на ідею створення овечої ферми на Рівненщині. Адже для цього потрібно прикласти чимало зусиль. Тим більше в нашій області мало пасовиськ. Проте чоловік не побоявся та ризикнув створити ферму із нуля, вклавши у неї всю свою душу. А вже через 2 роки існування підприємство дало певні результати. Ми почали займатися 30 вересня 2021 року. Це буквально позавчора було 2 роки. На даний час у нас є 1150 голів. Ну, всього поголів'я. Із ягнятами, з баранчиками. Тут у нас десь 1000 голів, і ще там на ферми є. Віктор Шандрук сміється. Раніше він намагався дати ім'я кожній із овечок, але тепер їх настільки багато, що запам'ятати, як кого звуть, просто нереально. Але він все рівно дуже любить свою худобу та піклується про неї. У нас романівська порода і дурпера. Значить, романівська порода – це м'ясне поголів'я. Це м'ясна порода, яка не має запаху, ну, екологічно чисте м'ясо, будемо казати, тому що воно випасається на лугах, на зеленій трави. І заготовляємо сіно, на зиму заготовляємо сіно, солома, конскорма. Догляд за вівцями потребує чимало рук, адже фермери виконують різноманітні завдання з догляду за отарою. Крім того, що овечок потрібно випасати, їх ще треба підстригати та слідкувати за чистотою в кошарах. Тому діяльність нового підприємства посприяла й створенню додаткових робочих місць. Для нас нові робочі місця, 13 робочих місць тут. Непростий бізнес, от спілкуємося і відчуваємо, що це такий дуже трудозатратний бізнес, але він про землю і про Україну. Ірина Грабчак, телеканал ITV.